Де ж тебе чорти носять? Господи, прости, згадувати таку нечість такий святий вечір. О, чоловіка має, ну, фіть туди, фіть сюди, скрізь йому треба, аби тільки вдома не сидіти. Піду до сусіда, запитаю, чи овечки окотились, чи телечки отелились, ну, вигадав таке. Знаю я, голубе, чого ти туди поволікся? Вуса добре в мед мочити, ага. А мені хоч розірвись. Світлицю прибери, пирогів напечи, наготуй, гостинців, ну. Та й про себе не забудь. А що? Я, жіночка, наведу, себе до ладу приведу, наготую, напечу, усіх гостей пригощу. А бамбушки геть забула, от голова моя тінява. Де ж вони? Зараз хлопці з дівчатами прийдуть, а я ще не все підготувала. Ой, вже чути веселі віншування. Прийшли, а хазяїна й досі не ванна. Пані господине, а чи дозволите нам зачинувати? Гості дорогі, гості родові, заходьте до оселі і співайте пісні веселі.
щоб не зробимо, нікуди не підемо. Хлопці, лишайтесь, будуть галушки, будуть бабушки. Чим?